Доброе утро, Полтава. Hello. Сегодня у нас в гостях Юлия Логвиненко. Так, правильно. А по якось бути лог. Just log. Log. Але то такі. На французький манер у вас в Фейсбуці получається. Юля, доброе утро и пожелания полтавчанам. Тупик. Гарного дня. Нехай все буде добре, хай сібрі збувається, хай щастить, всього найкращого. А ще день, день має бути, до речі, крутим, тому що о 10-й починається сесія, улюблена подія для всіх журналістів і депутатів, тому там неодмінно буде весело. Буде шоу, ну посмотрим. Да. Не факт, ну не ісключено. А до речі, ми ще з вами дуже класно стоїмо біля плаката нашого олімпійця Любомира Ламешка. Да, ще на те, що у нас некоторі вже полтавчані виграли, да? Зайняли призові місця. Не полтавчані, Полтавчані ще не встиг. Да, маємо дві медалі. А Любомир Ламешко, саме сьогодні наш плавець, від якого, мабуть, ніхто не очікував такого успіху, що він здобуде олімпійську ліцензію. Він сьогодні починає боротися перші з усіх полтавців на Олімпіаді. Тому десь по обіді вболівайте за нього, тримайте кулички. Держимо кулички за Любомира. І так що сьогодні має бути переможний день. Усім нам перемоги тоді в цьому плані. І не лише в цьому. Юлечка, ти працюєш журналістом. Якось багато говорю. Ти працюєш журналістом і тебе такий питання. Ти вибрала собі стезю такий спортивний, футбольний, да? Та це якось випадково вийшло. Чому? Чому? Чим тебе захватив футбол? І так, журналістикою займаюся 9 років. Це страшно насправді уявити. Але дитячий проєкт телебачення нашого Наталі Васильівна Святцева. Тоді разом привіт усім. Але з тих пір якось мене закрутила, хоча інакшого шляху для себе не бачила, тому що мої батьки журналісти. І якось мене так з дитинства. Юля, ти ким будеш? Ну або звіздою, або журналістом. Ну, в принципі, так і вийшло. І звізда, і журналіст. Ну так, трохи хіба. А спортивна журналістика. Ну насправді я от коли почала займатися політичною журналістикою, то завжди, мабуть, відчувала, що хочу якось трохи слиняти, тому що мені подобалось. Це двіж спортивний, коли тренери, чемпіони, ти з ними спілкуєшся, якось налаштовуєшся на цей от ритм переможницький якийсь такий. І випадок, мабуть, був, коли мій колега Андрюша Іванов, привіт тобі, Андрюша, якщо дивишся, хештег обов'язково поставимо. Вчора бігала у нас віночки. Красавчик, як завжди. От. Він відмовився, точніше, прийшов з нашої роботи на свою ж. Інакше. І мене не називаємо. І з тих пір я вирішила, опачки, случай, тут треба йти і вести його спортивну програму. Ну, і з тих пір якось так вийшло, що я врешті почала займатися спортивною журналістикою. Ну, і мій телеканал «Футбол», спасибі їм. Зрозумів, що я з дитинства фанатка свого клубу. Не так футболістів, як клуби, якби ніхто, тобто багато хто думає, що я фанатка футболістів. А самі спортом займаєтесь? Ну, звичайно. Каким? З дитинства я танцюристка. Потім я ще люблю волейбол, баскетбол, футбол. Доброе утро. Доброе утро. А куди? Треба сказати. А де ваші кавуни? Сьогодні ні. Бачите, грань створювати. Далі вже треба підтримати. Там камера. Дивіться туди. А, та ну, я тут, понімаєте. Пожелайте доброго утра, Полтаві. Ви просто говоріть. Що треба говоріти? Просто доброе утро, Полтаві, пожелайте. Добре, а отуда можна? Доброе утро, Полтаві. Все. Спасибо. Спасибо. А ще бокс дуже люблю. Вот. И боксом занимаетесь? Любимый боксер. Конечно же, Саша Хижняк, наш полтавец, який. Ну и крім того, звичайно, ще Усик і Ломаченко, вони умнічки. Я думаю, що це буде плюс один бренд України, якщо і досі ще й це не бренд, то Усик, Ломаченко і Сашка Хижняк незабаром теж неодмінно стануть. Юль, у всіх журналістів задаємо вопрос, всім журналістам задаємо вопрос. А самі казусні моменти, смішні, веселі за время роботи. Хотілося б, наверное, зі спортивної журналістики витягнути таку от. Я насправді от чоловік-праздник, зі мною вічно щось трапляється. Це а я думав, ви собі емоції здержуєте. Ну, судя, як я вас вижу в футболі, ви як-то ровно. Так, тому що треба серйозно. Серйозно? Футбольний випадок, так. Ага. Тільки почала займатися, мабуть, офіційно журналістикою, прийшла працювати на свою Полтаву. Прийшла на перший футбольний матч, коли ще не була спортивним журналістом, і там Мілєвський. Думаю, все, Динамо, Полтава грають разом, треба йти брати інтерв'ю Мілєвського, він же зірка, він же класний.
прибігає на поле, кажу: «Артем, можна ваш коментар?» «Нет». Щось він розстроєний був, хоча я пам'ятаю, виграла. Я кажу: «Артем, ну поговорите зі мною». «Нет». Кажу: «Я вас перестану любити, якщо ви мені нічого не скажете». Ну, він посміхався, і звичайно, дав мені інтерв'ю. Ну, це таке. А от казусний такий самий перший... Все-таки воспользовалась от женською... Чари, вони ж, мабуть, звичайно, діють. Перший мій прямий ефір був. Пам'ятаю, і це так було. Юль, там через 20 хвилин запис ефіру, я, мабуть, не успіваю, говорить Міша. Міша каже: «Сходи, запиши. Інтересний такий літературознавець, книги, ти з ним буде про що поговорити». Я ж такі великі очі, боже, як я це зробила. Сижу, 20 хвилин веду, начебто все правильно, режисер там говорить: «Нормально, все, умничка». І в кінці я говорю: «В гостях у нас був Євген Савчук, книгознавець, літературознавець, ефір вела». І забула я забула, як мене звати. Ну, це після цього таке, правда, не повторилося, тому що я не люблю в ефірі називати, як, в принципі, мене звати. Ну, вчора була сильна гроза. У тебе все ціле, криша, окна. Я, звичайно ж, була в цей час на роботі, тому позакривала вікна. Якраз зараз я монтувала футбол. ФК Полтава пройшла далі в Кубку України. Тому крики в моїх наушниках якось заглушали те, що відбувалося за вікном, і все було добре. А під дощем згодом, коли гроза закінчилася, я йшла з роботи, живу тут в центрі, і тому іде якийсь хлопчина, в нього в одної руки торт великий, в другої руки мішок з конфетами, і він іде без зонтика, ну воно ж дощ, неприємно, думаю, ну проведу. Кажу: «Можна вам як-то помочь?» Він такий: «Ну да, звичайно, доброго раночку». Добре. Вот, і я ж його проводжу, запитую: «А на що вам так багато цукерок? Ніч. Не те, щоб у вас дієта була, бо ви ж не дівчинка». Він говорить: «Понимаєте, у мене от жена на першому місяці беременності, я їй в дощ захотіла». Так, тому він говорить: «Я сам врач, я розумію, що, мабуть, як-то це поки не дуже діє, тому що вона беременна. Ну, от жені захотілося, відказати не змог. Тому хочеться плюс одне побажання, щоб завжди виконували ваші бажання, ваші рідні, і робили приємне. Робіть приємне і дивуйте. От. Саш, є якісь питання к Юлі? У мене поки ні. А то у Юлі щось є сказати. Діла ваші як? Розказуйте. Наші діла нормально, і все одно діла я перевожу в плоскость погоди. Вчора ми бачили град, ошеломляючий град. Я слышав, що у некоторих окна побиті, у мене, к щастю, не побиті. Град где-то на пляже машина ушла под землю, песок. В песок загрузила, да? Ничего себе. Ну, это... зачем он вообще туда заезжал? Начнем с этого. Это вопрос. Сегодня погода. До 30 градусов все равно днем обещает. Спайка после 15.00 дождик обещает. Ну, посмотрим, что будет сегодня. Надеюсь, такого урагана не будет. Юль, какую музыку сегодня слушаем? Позитивно, звичайно. До речі, музика мене рятує від усього, від проблем. Від... А, любимую, так... свою, саму любимую, спонтанно, групу. Та ну, може це примітивно, звичайно, але мене завжди веселить мозги. От Потап, він бешений дядько, який завжди створює позитивну музику, яку, звичайно, не всі розуміють. Ну, простите, голос за кадром, що? Там де кльон, що він, до речі, обов'язково клас. Зараз прийду і послухаю. Вот вы послушайте это у нас. Потерпите немножко, в течение часа мы все сформируем и выставим эту песню. Подходите. Это действительно моя юность. Это кто? Юль, еще один вопрос. Да. Всем задаю. Любимое блюдо. Ты вообще готовишь? Ты девушка. О. Я люблю готовить, але оскільки я живу з моєю любимою мамулечкою, яка завжди готує, а потім говорить: «Що ж ти не готуєш? Тому що все приготовлено». Вам не коли готові? Ну, слегка. Я дуже люблю печ пироги різні. От тортики, мої коронні страви, да, це легенькі салатики якісь. Ну, да, в общем-то так. Я думала, ви мене спросите о моїм носочці. Всі спрашивают о моем носочке. Надо обозначить, действительно, у Юли нету возможности в эфире на своих каналах рассказать эту историю. Все-таки, ты что можешь... с ножкой? Сейчас, давай. Итак, танцевальный бах. Добрый. Та все добре вже. Ну вже, а що случилось? Два місяці тому, наприкінці весни, був такий класний випадок, коли я... Та ні, мабуть, розказувати не буду, що я робила насправді. Але це один із тих випадків, коли прийшлося повірити, що доля якась існує, випадок. Тому що я мала зробити одну штуку, і от почалась гроза, і я почала біжати, і я підвернула собі ногу. І я зрозуміла, що цю штуку мені більше не треба робити. Мені цього насправді дуже сумно. Але от я собі розтягнула зв'язки, порвала їх насправді. Мене лікували дуже довго, дуже серйозна травма, і мені півтора місяці не можна було ходити, нічого робити. Що залишається загадкою? Танцювати не можна.
можна було, не можна боксом займатися. І от я дуже печальна була, я до сих пор хожу в цьому носочку, тому всім, хто бачить дівчинку в одному носочку на вулицях Полтави. Це не Пепі длинний чоловік, полукороткий. Да. Вот стиль этого лета. Обрезанная пятка. Обрезанный носочек. Как ваш носочек – это бренд нынешнего лета. Хит моего лета. А Люд подумает, что это модно, и будет ходить в одном носке. Да, значит, не бегайте от дождя на всякий случай. Да, короче, принимайте ванны. Спокойно перемещайтесь. Классная погода. Но все равно будьте аккуратны, потому что грозы нынче суворы. Ну что, доброго утра всем. Доброго утра, здоровья и удачного дня. Позитива. И чтобы не было сегодня вот этого града. Честное слово, такой я видел сам. Ага. Всем доброго утра. Без града, с теплым летним дождем. Пока, до завтра.